Росіяни постійно обстрілюють міста і села України. Через обстріл люди можуть опинитися під завалами. Якщо ви стали жертвами обвалу, зберігайте спокій. Пам'ятайте, рятувальники вже прямують на місце події. Дотримуйтесь таких правил. Заспокойтеся та по можливості подайте сигнал про допомогу. Якщо у вас із собою справний смартфон, поділіться вашим поточним місцеперебуванням з рідними або знайомими. Надішліть в Телеграмі геолокацію з текстом «НС» – надзвичайна ситуація, або скористайтеся застосунком «Перекладач жестової мови». Періодично подавайте сигнали про себе. Стукайте об щось металеве, кричіть, подавайте сигнали ліхтариком мобільного телефону. Чекайте на допомогу та по спромозі бережіть сили. Рятувальникам потрібен час, аби розібрати завал. Не намагайтеся самостійно розбирати завали довкола себе. Це може спричинити ще більш значний обвал. Якщо частину тіла притиснуло уламком, а звільнити її немає змоги, одразу розпочніть масажувати ділянку тіла вище від затисненої частини тіла. Якщо вам вдалося вибратися самостійно, обережно прямуйте в безпечне місце, але перед тим огляньте своє тіло на наявність ран і травм.